Отримала вирок черкаська агітаторка, яка публічно закликала до насильницького захоплення державної влади та військового перевороту в Україні. Нагадаємо, що її діяльність було викрито на початку лютого. Тоді їй повідомили про підозру за частиною 2 статті 109. Дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України. Місцева мешканка публічно закликала до насильницького захоплення влади в Україні. Також вона розповсюджувала контент, де дискредитувала чинний конституційний лад України та діючу владу. Під час обшуку за місцем проживання зловмисниці виявлено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти злочинних дій агітаторки.